Спортивна форма замість військової амуніції, замість зброї – футбольний м'яч. Вчетверте Вінниця приймає футбольний турнір «Кубок героїв спецназу». Відбуваються змагання напередодні Дня сил спеціальних операцій. Перед стартом турніру учасники змагань згадують побратимів, яких вже немає в їх лавах. Футбольний турнір «Кубок героїв спецназу» – змагання для спецпризначенців Збройних сил України. Цьогоріч позмагатися приїхали військовослужбовці з 4 українських міст – Кропивницького, Бердичева, Очакова та Вінниці. Нашу команду представляють ветерани-спецпризначенці. Мета турніру, кажуть організатори – об'єднати військовослужбовців та показати, що хлопці не лише професійні військові, а й хороші спортсмени. Спецназ – це вже герої. Виконують вони завдання завжди напередку і за передком, так що вони в будь-якому випадку герої. Нам для нас всі хлопці, які захищають країну, герої, але ми хотіли, щоб героїв було завжди героїв. Вони воюють, всі один про одного знають, але зустрічаються ж рідко вони десь можуть. Вони можуть ті з Хмельницького, ті з Кіровограда, ті з Очакова. Де вони можуть зустрітися? Можуть зустрітися в Вінниці. Раз в рік вони чекають поспілкуватися, розказати один про одного, десь щось допомогти. Може, це життя. Учасники гратимуть за правилами футболу. Одна відмінність – замість звичайних 45 хвилин спортсмени гратимуть 30. Схема турніру один проти одного, після чого вихід у фінальну частину турніру. Грається два матчі, тобто та команда, яка програє, буде грати два матчі сьогодні. Ось стик між командою і суперником, і програвша буде грати матч за 3-4 місце. Вінницькій команді минулі роки не вдавалося вибороти перемоги. На жаль, цьогоріч бійці знову зазнали поразки. У матчі з Бердичевом вони поступилися з рахунком 7-2. Я думаю, що необхідно змінити картинку. Ви ж розумієте, вони спілкуються один з одним, вони служать в різних підрозділах, в різних куточках нашої України. Хтось з ходу приїжджає, тут в них відбуваються ротації, тут вони повертаються в свої місцем розташування підрозділів. Зрозуміло, що вони також раді кожний рік один одного зустрічати. Капітан команди з Очакова Костянтин розповідає, такий турнір – чудова можливість побачити побратимів та відпочити. Незалежно від тієї ситуації, яка склалася в країні, ми можемо раз в року, як мінімум раз в року, зібратися даним составом. Всі полки спецназу приїжджають, збираються, зустрічаються, відпочивають просто від повсякденної діяльності. Фінал відбудеться 27 липня. Одразу після матчу відбудеться товариська зустріч збірної сил спеціальних операцій Збройних сил України з національною збірною ветеранів України по футболу. Віталій Бондарєв, Богдан Олійник. Новини телеканал Вінниччина.